подразделение какое? Я говорю, Азов, так-то, так-то. О, ясно. Говорит, ну все, тебе, короче, тут конец твой. Твоя страна тебя бросила, ты не, тебя видишь, куда привезли, типа, не видишь, не знаешь и не узнаешь. Вот ты тут сдохнешь. Но у тебя есть выбор. Ты можешь подписать контракт в батальон Богдана Хмельницкого. Я не могу, гражданин начальник. Я ж присягу давал. А русских солдат убивал? Я говорю, ну, наверное, да. Зетку вибили отак от. Мене звуть Семенов Микита, я є бійцем полку Азов. Був звільнений з полону 4 липня 2025 року. Я з Одеси. Виховувався я в родині, ну, скажімо так, мати мене з дитинства, вона хотіла, щоб я розмовляв українською. Це при тому, що я в російськомовній родині народився, жив. З 1 по 5 клас я вчився в українській школі. Потім мене якби перевели в іншу школу, і там, ну, так сталося, що мені прийшлось вчитися в класі російськомовному. Хоча це вже було після 2014 року, і трошечки, ну, такі були моменти, якби, перебудови, скажімо так. От. І не дивлячись на це, от з дитинства, там на всіх заходах, таких урочистих, мене мама вдягала в вишиванку. Тут починаються події Майдану, я якби, ну, взагалі якби малий, 10-11 років мені. Але от вторгнення вже Росії на територію України, в частності там Крим, Донецька, Луганська область, воно, знаєте, як у підлітка вже у мене, коли людина в підлітковому віці, вона дуже гостро так реагує на несправедливість. Я пішов служити літом 21-го року, це якби я офіційно підписав контракт і був зарахований на посаду стрільця-гранатометника. Я прийшов в полк молодий, мені було 18 років. Так, я одразу, ну, грубо кажучи, це часи локдаунів і коронавірусів. І все, от я поїхав там з групою друзів, я не один їхав. З Одеси ми поїхали всі в підрозділ туди, зразу на гарнізон школа. Грубо кажучи, я зі школи потрапив в школу. І на момент повномасштабного вторгнення ви так само були ж в Маріуполі, так? Так. Я був в Маріуполі. Я пам'ятаю, що я ще з 23 на 24 якраз був вночі в наряді на КПП. Ну, сидів тоді в ніч. І було чути, якби вже, що там прилітає там, широке наводяне, що там поруч. Причому вже так, серйозно, якби. Бо було з чим порівняти, там прилітало, я чув за весь цей час, поки я служив там з літа. І з кожним днем все більше і більше якби, новин про нас, інформації. Я особисто сам нічого не бачу, не читаю, мені тільки все передають. І це, в принципі, моє джерело інформації на наступні 3 роки, от таким воно і стало. Не знаю, я якби... У мене не було думок, що я помру, наприклад. От чомусь не було, от не помру і все. Я виходив з Азовсталі 18-го, і 19-го я от повністю приїхав, вийшов, заселився на Оленівці. Ну, сказали вийти, я там, не брати багато речей. Добре, ну що я взяв? Я взяв трошечки там 2 книги, щось таке. Хотів взяти 3, але не влізло. А що це були за книги? Це був Діккенс. Я не пам'ятаю, як вона перекладається українською, «Лавка древності». Тобто, от, Конан Варвар ми лишили, бо він не вліз, і Відьмак. Спочатку ми почали не доїдати. Ну, от, це на Оленівці почалося. Ну, я 25 кілограмів втратив. Я Семенов Никита Русланович, военнослужащий Украины, воинской части 3057, звание солдат, состоящий в должности стрелок-гранатометчик, попал в плен 18.05.2022 года в городе Маріуполь. Фотографія в мене дає, де я з номерочком стою на Оленівці. Це вже той результат. Те, що там, ну,
Собака їсти не буде, свиня може буде їсти. Ну просто елементарно на Оленівці оцей, як мололи, помол цей крупи, він не засвоюється. Він просто не засвоюється. Ти скільки його не з'їш, ти, по-перше, ти не наїшся, в тебе буде повний шлунок, ти будеш вбивати свій шлунок, бо це навантаження. Могли просто там кістки риб'ячої голови, оцей, от як у нас було, це називається ставка не зайшла. Коли дають наче макарони, але ж там все перемішано, риба вся ця, риба смердюча, якби зелена вся. Тобто був певний такий режим, який через халатність в якийсь момент навіть нам грав на руку. Ну серйозно, там не було до певного часу камер спостереження, і якби були сліпі зони. Десь щось, десь там заховатися до куняти, там, десь щось там зробити там, в своїх цілях. Десь може там взяти не 6 книжок, а там 12, наприклад. Ну, це вже під кінець моменти розкоші. Ти живеш і думаєш, ну нічого, от ще трошки і буде краще. Хтось приходить до Бога, якби в такій ситуації. Я не прийшов, тому що мене навпаки більше відштовхнуло це. Бо я спостерігав і чув, в першу чергу чув за багато прикладів, які, вони не в'яжуться просто з людиною релігійною. І якби просто якщо казати за весь бруд, який був в полоні, то треба і згадувати те, що деякі були не те, що поламані, деякі просто елементарно обрали для себе там, в першу чергу, навіть не те, що свою безпеку, а свій комфорт. Свій комфорт вони поставили на страждання і біль якогось іншого хлопця, там, наприклад. От так от просто. Ну, в плані ви говорите про людей, які на допитах давали якусь інформацію росіянам? Давали хибну інформацію. Або безпосередньо когось умисно наражали на подібні допити пристрасні, які вони проводили. Це я ніколи не зрозумів. Як би погано не було, як би ти не голодував, я був впевнений в своїй камері, навіть з людьми, з якими я, скажімо так, ніколи би не став друзями, з якими у нас були навіть там конфлікти, я був впевнений, і я міг за них сказати і на Кізілі, і в Таганрозі, що вони проти мене, ми все одно якби вже були однією сім'єю. Як сказав мій друг, що тут рідніше, нікого нема. Але бувало таке, що ти думаєш, скільки вже можна? Ні, скільки реально? Що нічого не робиться? Чого я тут сиджу? Я хотів поступати в цьому році. Я вже придумав, куди я буду поступати, а мене ніяк не можуть звідси дістати. Куди дзвонити? Хіба що Зеленському по тапіку, а так? На першому тижні мене на кабінет одразу прямо на поверсі завели. Там ще тоді вони не зламали стільки ребер, щоб зрозуміти, де правильно бити. І я пам'ятаю, як я зайшов, мене повалили, як сказали, все в коліна. І я якби такою черепашкою лежу. Так от. І починається. І там били так, били ногами, якби били шокерами там. Задавали абсолютно такі питання, які не пов'язані. Тобто один щось задає одне, той зразу викрикує інше. Щоб тебе збити з пантелику. Це така якби психологічна чиста задумка. І ти не знаєш, на яке відповідати, ти починаєш і тебе б'ють за це, що ти там щось не договорюєш. Це просто стандартно. Тобто, я зайшов в камеру очікування. Мене з неї там одразу майже забрали, завели, кажуть, ти парень молодой, говори, наверное, честно. Я, хорошо, так точно, честно. Убивал гражданских. Никак нет. А зачем ты сразу врешь? Гражданин начальник, вы же сказали честно. Я не убивал. А ты, может, подумаешь хорошо? Я кажу, не знаю. Что я не могу знать. А русских солдат убивал? Я говорю, наверное, да. Конкретнее.
Не можу знати. Ну, я зрозумів, що зараз зацеплються і все. Там гражданські, не гражданські, цивільні, не цивільні отримую в будь-якому випадку. Він каже, ну давай ти, може бути, подумаєш, а ми тобі зараз позу таку зробимо, щоб ти подумав. Мене взяли, ну отак от скрутили, зв'язали ноги скотчем, примотали. Руки отак от. Ну, так, об'єднали, виходить, склеїли ноги з руками от таким от чином, що я був як гойдалка. Отак. Взяли, занесли, отак під руки взяли, занесли в камеру очікування, поклали, мене заводять, ну, заносять знову. Ну, що ти придумав? Я кажу, ні. Ну, вспомнил что-то, кажу. Та ніяк ні, я там не був, мене там не було. Ну, бо якщо мовчиш, то одразу. Ну тут, я не пам'ятаю, як це називається, якась калатушка, я не знаю. І починають пробивати по тих ділянках, де, ну, от, чутливо. І справа в тому, що спочатку пробивають дуже сильно, там, в область коліна, локті, просто там по ногах. А потім не треба бити дуже сильно, щоб робити боляче. Просто статично набиваєш одне і те саме місце, і там утворюється така гематома, яка, ну, ділянка, яка там просто болить, затікає. Ти ходиш потім, як Халк Хоган, весь час, і, ну, якби дуже довго відходиш. От. І, ну, мене тоді прям так от несли, ну, заводили, бо я вже там, ну, чесно кажучи, на ногах стояти не міг. Ми їдемо в машині, в автозаку і під'їжджаємо до тюрми, і вже чути. Я тільки, ну, я розумію, що все, знов те саме. І тут я вибігаю, починається мені, ну, на голову одразу мішок, от, і я бігу, падаю, мене кидають там в купу, ну, і, ну, зрозуміло, що там витримується пауза, поки всіх закинуть там. Ну, в купу людей, таких самих, як я, яких привезли, етапованих. Просто для мене кульмінація була це, коли, якби, ну, я, чесно кажучи, був вже не здивований, але все одно, знаєте, якби, ну, тебе б'ють, отак всі ходять, б'ють і, ну, заставляють, якби, «Отче наш» читати. А я її ще не знаю, якби я молитву взагалі не знаю. Просто ти читаєш там молитву, там щось бубниш там собі, намагаєшся, бо я не знаю, наприклад, її серйозно. А деякі елементарно не знають на російській мові. Ну, такі теж є. Це люди більш такого старшого покоління, вони якби зрозуміло. І я от щось бурмочу, бах! І там бах, чую крики, там, але «Отче наш» читається, і це така прям сценарій, там, якийсь епізод з хорор-фільму. Далі мене повели, ну, і кажуть, що підрозділення яке? Я говорю, Азов, так-то, так-то. О, ясно. Говорю, ну все, тебе, коротше, тут конець твой. Ну, я таки чув багато разів вже, я такий, ну, так точно. От. І мене заводять, зразу кидають, там, ну, далі це, якби, такий, знаєте, маршрут, який треба пройти, щоб, ну, дістатися вже своєї камери нарешті. От. І тут мене закидають, тут треба зняти в тому, в чому я приїхав. Тут я починаю знімати, і, само собою, Азов починають, ну, забивати. Со мной все хорошо, претензий к условиям содержания у меня нет, обеспечен трехразовым горячим питанием, при необходимости медицинская помощь оказывается своевременно, предоставляется одежда по сезону. Тебе постійно б'ють. От, очі в тебе мають бути прикриті, от, але при тому так прикриті, щоб ти сам міг роздягатися і скласти ще в мішок все, лежачи. І щоб тобі не сказали, що, а що ти так глаза відкрив сильно? Мене там помітили одразу, ну, зеленкою. І я цього не знав. Я вже Це типу означало, що ви з Азову? Так, я це потім зрозумів. Я не бачив, що мене помітили. А де ця мітка була? На спині. Ну, це береться палка, вона просто як ПР-ку взяли, просто мокнули в зеленку, бах! В когось просто там, от я знаю, що зетку вибили отак от. Отак. На спині.
От, ну це гематомами воно потім вискочило. Я вже нікому не кажу, да й мене ніхто не питає за зовуча. Я думаю, що мене так б'ють? Думаю, ну боляче, серйозно боляче. Думаю, люди йдуть повз мене, ну не всі так отримують. Якби. От я чую, що там когось смикнули, да, когось бахнули, але щось. А я прям кричу, бо дуже боляче. Хтось каже, да давай все, зав'язуй, ну, зав'язывай все, давай. Твоя страна тебя бросила, тебя видишь, куда привезли, типа, не видишь, не знаешь и не узнаешь. Вот ты тут сдохнешь. Но у тебя есть выбор. Ты можешь подписать контракт в батальон Богдана Хмельницкого. Или в пол Кривоноса. Ну, да. Вот. Ну, за Кривоноса я не чув тоді. Ну, кажу, батальйон Богдана. Я кажу, я не можу, гражданин начальник. Він каже, ну, почему? Ну, я ж присягу давав. Типа, я в Україні, ну, те, що вони так люблять, знаєте. Присягу давав Україні. Він каже, там ти просто боїшся. Я ніяк ні. Точно не боїшся? А зараз, ну і там я щось він там мені так, знаєте, як замахнувся. Я того не бачив, але отак я відчуваю, що бах, ну, поруч зі мною щось він вдарив сильно таким, ну, це була вже не палка, я не знаю, що це таке. Ну і постійно отак от фрагментами щось там мені сказали. І пам'ятаю, я вже так стою, ну, як стою, я на колінах, у мене ще цей мішок на голові, і проходять поруч ці спеці. Вот. І щось один каже, давай вот этого, наверное, первым смотри на нього. Типу. Ну, це мене без черги провести, бо я вже був ніякий, якщо чесно. Мені там дали якийсь момент відпочити. Ну, як відпочити? Мене закинули, просто я не міг просто вже йти, я втрачав свідомість. Мене закинули в кімнату, там, ну, там, де всі проходять, просто в бік відкинули. Мене підводять вже до камери, знімають мені мішок і кажуть, все, давай, одягайся. Я починаю щось на підлозі, а він мене б'є. Там шкарпетки нові дали, на відміну від Таганрогу. Я їх не можу розірвати, в мене сили не вистачає. Ну, знаєте, оцю ниточку. От. І починаю, то розтібаю, не розтібається. Штани, ну, руки тремтять і весь цей час продовжується побиття. У мене тоді так запухли ноги, що я навіть, ну, я не знав, що таке взагалі у мене може бути. От, це було десь 2 тижні, вони прям взагалі не спадали. Ну, суцільні гематоми у мене були на спині. В мене, виходить, асиметрично повністю стала ліва частина. Тобто, де лопатка в мене все понадувалось, поспливало. Руки так само, таких, ну, я кажу, о, диви, банка яка. Там був суворий режим, ми навчилися розмовляти, не дивлячись одне на одного, і майже не шевелити губами. В принципі, весь цей час, поки я там був, було заборонено розмовляти. А рідним ви змогли подзвонити вже з кордону? Так, я їхав в Чернігів і подзвонив. Все так помінялося нормально. Ну, батько там, якби, ну там, точно ти, точно тот ти Нікіта Семенов, мій син. Так, а я вже ж українською, якби, з ним. Мені дуже приємно, що всі так мене, якби, чекали, але при цьому зміни дуже на краще, типу, відбулось, поки мене не було. Це приємно, бо я реально думав, що там, як там. Мене батько теж пішов служити тепер. От, і якби так, і, ну, я їм зараз дуже пишаюсь. Хоча, якби, як прийнято навпаки, а тут, от, бачите, я собі дозволяю таку розкіш пишатись своїм батьком.